Тернополяни, поки ситуація у місті стабільна. У штабі оборони радять зробити запаси питної води та занести їх у ті сховища, куди будете евакуйовуватись у разі повітряної небезпеки. Наголосимо, укриття у школах і садочках будуть відчинені тільки у випадку, якщо у навчальних закладах перебуватимуть діти. Тобто, при сигналі повітряної небезпеки вони можуть бути зачинені. Уточніть, яке з укриттів знаходиться найближче до вашого місця розташування. На території Тернопільської громади є 92 захисні споруди. З них 55 сховищ та 37 протирадіаційних укриттів, а також 127 найпростіших укриттів. Їхнє розташування можна знайти на інтерактивній карті. Для цього необхідно зайти на сайт міської ради Тернополя.